Все, доброго дня. Так, видно. Всім видно, так? Да? Поїхали тоді. Значить, минулий раз, вчора ми поговорили про власні вектори, власні числа і про властивості. Значить, я... власний вектор, давайте ще раз поговоримо. Значить, власний вектор – це вектор, який є базисом одновимірного варіантного вектору. Скачав я вам терміну лекцію! Так, тихенько, там хто-небудь, хто там це виключить свій мікрофон. Не нервуйте, все буде добре, виключайте мікрофон. Так, значить, власний вектор – це базис одновимірного інваріантного підпростору, так? Значить, і власний вектор, перша властивість, він завжди не нульовий. Друга властивість, власні вектори достатньо шукати з точністю до сталого множника, минулий раз ми про це поговорили. Значить, власний підпростір, який відповідає власному числу лямбда, значить, лямбда – це той коефіцієнт колінарності, в який приходить власний вектор. Він завжди є непорожнім, яким б не було лямбда, тому що нульовий вектор завжди лежить в будь-якому підпросторі. А він буде не нульовим, коли лямбда є власним числом. Так, значить, будь-який підпростір власного підпростору є інваріантним. І властивість шоста, от я її розписав, вона важлива для того, щоб ви розуміли. Значить, дві матриці, нагадую, А і Б називаються подібними, якщо вони відрізняються. Тобто, якщо одну можна отримати з іншою шляхом, ось так, як у нас тут написано, Т в мінус першому АТ. Оця матриця Т в мінус першому АТ називається подібною до матриці А. Тобто, це матриці, це дві матриці одного і того ж самого лінійного оператора, тільки в різних базисах. Тому вони називаються подібними. Значить, властивість шоста, яка говорить про те, що характеристичне рівняння, насправді, одне і те ж саме для класу характеристичних матриць. Да? Тобто, якщо ми беремо спряжену матрицю, оце матриця Т в мінус першому АТ називається спряженою до матриці А, подібна або спряжена. Так от, характеристичне рівняння спряженої матриці збігається з характеристичним рівнянням самої матриці. Доведення. Значить, характеристичне рівняння от матриці Т в мінус першому АТ – це є визначник цієї матриці мінус Т від Є. Т помножити на Є. Тепер для матриці Є, це у нас одинична матриця, ми її можемо подати у вигляді Т в мінус першому Є Т. І таким чином ми маємо, що у нас два доданки, і кожен з них є добутком трьох матриць. Значить, є перший множник Т в мінус першому, останній множник Т. Значить, ми можемо Т в мінус першому і Т винести за дужки. Тепер далі, за властивістю, визначник добутку дорівнює добутку визначників. Визначник оберненої матриці дорівнює оберненому до визначника матриці Т, я тут вже не розписував. Тобто, от перший доданок і третій добутку дають одиницю. Отже, у нас залишається просто визначник матриці А мінус ТЄ. Отже, маємо характеристичний многочлен матриці А. Так, які є питання з цього доведення? Питань нема. Добре. І сьома властивість теж я от дописав тут трошки доведення. Значить, вона полягає в тому, що матриця лінійного оператора є діагональною, лише тоді, коли базис у вас складається із власних векторів, з власними числами лямбда 1, лямбда 2, лямбда n. Тобто, якщо вам треба
І що тут ще, значить, насправді числа лямбда 1, лямбда 2, лямбда n, вони можуть бути як рівними, так і різними. Це не принципово. Значить, отже, тут ми маємо ось таку ситуацію. Значить, з цим доведенням усі розібрались, тому що це також дуже важливо для розуміння того, який вигляд матриці, ну, точніше, який оператор у нас найпростіший. Найпростіший вигляд – це коли у вас є базис, який складається з власних векторів. От по сьомій властивості є питання? Давайте. Наче нема питання? Немає. Немає, добре. Поїхали тоді далі. Значить, властивість 6 про характеристичні рівняння спряжених матриць або подібних матриць дозволяє, значить, через цієї властивості впливає коректність наступного значення. Ми можемо ввести поняття характеристичного множчлена для лінійного оператора. І ми говоримо, що характеристичним множчленом лінійного оператора фі називається характеристичний множчлен будь-якої його матриці в довільному базисі. Чому будь-якої? Тому що за властивістю 6 у нас, точніше, давайте так, за формулою цієї на сторінці, от зараз у мене 146, видно усім, да? Значить, за цією формулою, ось вона, матриці лінійних операторів в різних базисах, вони є спряженими або вони є подібними. Тепер характеристичні множчлени подібних матриць за властивістю 6, вони є однакові. Значить, це означає, що ми можемо ввести поняття характеристичного множчлена просто лінійного оператора. Оскільки яку б матрицю ви не взяли, в якому б базисі цього лінійного оператора характеристичний множчлен буде один і той же. Це зрозумілий момент. А що у нас для кожного лінійного оператора ми можемо однозначно знайти його характеристичний множчлен. Добре, якщо будуть питання, включайте мікрофон, задавайте. Тепер далі. Теорема 132. Значить, елемент лямбда є власним числом лінійного оператора фі, тоді і лише тоді, коли лямбда є коренем характеристичного многочлена. Значить, ну, за властивістю 4 достатньо довести, що власний підпростір є не нульовим, тоді і лише тоді, коли лямбда є коренем характеристичного многочлена лінійного оператора фі. Значить, останнє легко впливає за значень власного підпростору, характеристичних многочленів та наслідку 18. Так, давайте про що у нас наслідок 18. Наслідок 18, що система лінійних однорідних рівнянь має ненульові розв'язки тоді лише тоді, коли визначник матриці дорівнює нулю. Так, добре. Давайте так, зараз з доведенням розбиратися не будемо дуже детально. Основне, все повторюється те, що лямбда є власним числом лінійного оператора, коли воно є коренем характеристичного множчлена. Далі, наслідок 21. Значить, наслідок 21 у нас насправді буде мати важливе значення туди трошки пізніше, що розмірність власного підпростору дорівнює розмірності векторного простору мінус ранг оператора фі мінус лямбда є. Тобто, іншими словами, розмірність власного підпростору – це дефект лінійного оператора фі мінус лямбда є. Тобто, розмірність власного підпростору, який відповідає власному числу лямбда. Наше доведення також давайте поки опускати. Тепер рухаємось далі. Значить, з доведення теореми 132 випливає алгоритм знаходження власних чисел та власних векторів лінійного оператора фі, якщо відома його матриця А в базисі є.
Значить, і в чому полягає цей алгоритм? Перше, це ви маєте скласти, розв'язати характеристичне рівняння. Скласти характеристичне рівняння і знайти його корені. Лямбда 1 і так далі, лямбда k. Значить, і ці характеристичні корені будуть власними числами лінійного оператора фі. Значить, якщо k дорівнює нулю, то це означає, що характеристичне рівняння коренів немає. Значить, коли у нас може трапитись ситуація, наприклад, що у вас характеристичне рівняння коренів немає. Наприклад, якщо ми розглядаємо лінійний оператор над полем дійсних чисел, наприклад, у нас характеристичний многочлен степеня 2, то характеристичний многочлен, то квадратне рівняння у нас може не мати дійсних коренів. Ми це знаємо. Да? Значить, над полем дійсних чисел незвідними можуть бути многочлени другого степеня. Тобто воно може не мати коренів. Навіть можна бути над полем дійсних чисел, ми беремо многочлен парного степеня, який розкладається в добуток многочленів степеня 2, кожен з яких не має дійсних коренів. Да? Отже, у вас ситуація, коли характеристичний многочлен є, а коренів у полі немає. Значить, тут треба також мати на увазі от, те, що все у вас багато чого залежить саме від поля, над яким ми розглядаємо многочлен, над яким розглядається векторний простір. Значить, і ще про поле, значить, нагадую, що над полем комплексних чисел у нас будь-який многочлен завжди має, будь-який многочлен степені n має n комплексних коренів. Це основна теорема алгебри. Далі, другий пункт, значить, ви склали характеристичне рівняння, знайшли його корені. І другий пункт, значить, для кожного лямбда іте ви складаєте систему лінійних однорідних рівнянь. Берете матрицю А і по головній діагоналі віднімаєте оце власне число. Систему лінійних однорідних рівнянь і її розв'язуєте. І третій пункт, фундаментальна система розв'язків цієї системи утворює лінійно незалежну систему власних векторів, яким відповідає власне значення лямбда іте. Тобто фундаментальна система розв'язків цієї системи лінійних однорідних рівнянь, вона є базисом власного, вона є базисом власного підпростору, який відповідає власному числу лямбда і. Які є питання з цього приводу? На практиці ви мене чуєте? Алло, алло. Так, питання нема. Значить, на практиці ми це все подивимось, просто от, ну, будемо дивитися по мірі того, як у нас буде виходити. Так, значить, тепер теорема 133. Значить, власні вектори лінійного оператора фі, яким відповідають попарно різні власні значення, утворюють лінійно незалежну систему векторів. Значить, доведення методом мат-індукції поки. І найважливіше, що нам треба з теореми 133, це наслідок 22. Значить, що сума скінченної кількості власних підпросторів, які відповідають різним власним значенням, є прямою. Це якраз відбувається за рахунок того, що якщо ви берете будь-які два вектори, які відповідають різним власним підпросторам або різним власним числам, да, то вони будуть лінійно незалежну систему утворювати, а значить у вас виходить, що будь-який вектор із суми цих власних підпросторів буде однозначним чином зображуватись у вигляді сума цих векторів, да? Тобто сума підпросторів буде прямою. Теорема, так, наслідок 22 зрозуміли, чи треба розписати? Якщо, давайте, може, розпишу. Так, зараз, коментарі. Давайте розпишу. Значить, наслідок 22, що він мається на увазі? Тобто, якщо ми беремо, у нас є от власний підпростір в який відповідає власному числу лямбда 1,
У нас є власний підпростір V, який відповідає власному числу лямбда 2. Ми можемо розглядати суму цих підпросторів, так? Ми можемо розглядати суму цих підпросторів. А що означає сума? Да? Це множина всіх тих векторів, які зображуються у вигляді сума з першого вектора і сума з другого вектора. Так? Так от дивіться, про що говорить 133? Що будь-які два вектори, які ви берете звідси, вони є лінійно незалежними. Це означає, що таке представлення кожного вектора звідси буде однозначним. Тобто це означає, що ця сума перетворюється напряму. І це якраз, знову ж таки, це підґрунтя, от якщо ви ці всі розрізнені частинки складете, ви якраз отримуєте те, про що ми з вами казали, що, ну от і теорема раніше, яка була, так, зараз хвилинку, і теорема раніше, яка була, ось вона, ось ця теорема 131, з якої ми починали, да? Значить, якщо у вас підпростір U, підпростір V, якщо L є прямою сумою, то у вас і кожен з них є інваріантним, а власні підпростори у нас є інваріантними, то тоді матриця у вас буде ця блочно-діагональна. Матриця у вас буде блочно-діагональна. Так, якщо, тобто наша мета насправді, от найпростіший вигляд лінійний оператор буде мати коли? Тоді, коли ви можете ваш векторний простір розкласти в пряму суму власних підпросторів, які відповідають різним власним числам. Так, з цього приводу є питання? Давайте. Немає. Так, добре, повертаюся сюди. Так, нижче, да? От сюди. Так, це можна вже витирати, оце вектори, так? Думаю, що так. Так, все, витер вже, поїхали далі. Значить, і тепер також властивість наступна теорема 134, яка дуже важлива, що характеристичний многочлен обмеження лінійного оператора на інваріантний підпростір є дільником характеристичного многочлена самого оператора. Ну, це, значить, дивіться, доведення випливає з теореми 131, та теорема 92 про визначник квазітрикутної матриці. Значить, визначник квазітрикутної матриці, давайте нагадаємо, що ось у вас квазітрикутна матриця, теорема 92, значить, визначник дорівнює добутку визначників по добутку визначників матриць по головній діагоналі. Так? Це пригадали. І тепер теорема 131. Теорема 131 – це ось ця теорема. Тобто у нас так, зараз хвилинку забувся. Значить, у нас обмеження, ми розглядаємо обмеження лінійного оператора на інваріантний підпростір, да? Теорема 131. Ось у нас обмеження фі, обмеження лінійного оператора фі на підпростір У. Значить, у нас що виходить? Що визначник характеристичне рівняння ми маємо відняти по одиниці мінус те є, і тут мінус те є. І у нас вийде, що твердження теореми вийде, що визначник обмеження буде дільником визначника всієї матриці. Так, є питання з цього приводу? Питань немає. Немає, добре. І як наслідок цього, це теж важливе для того, щоб ми зрозуміли, що розмірність оцього власного підпростору, який відповідає власному числу лямбди, не перевищує кратності кореня многочлена лямбда в кратності кореня лямбда в характеристичному многочлені оцього лінійного оператора фі. Тобто це означає, що
многочлен може мати корінь лямбда кратності К, але власне підпростір буде менше, ніж К. Значить, от насправді в цьому криється от певним чином незручність нашого з вами розгляду от лінійних операторів. От якби, скажімо так, нам було пощастило і всесвіті склалося так, що розмір, якби ми довели, що розмірність власного підпростору дорівнює кратності кореня многочлена лямбда, то тоді було б те, що будь-яку матрицю ми могли б звести до діагонального виду. Тобто це означало, що будь-який лінійний оператор, він є ось цим оператором, який ми розглядали ось тут у властивості 7. Да? Тобто він би був би ось влаштований ось так. Тобто, що означає цей вигляд, що він влаштований ось так, лінійний оператор? Це означає, що він влаштований просто, а саме, що він розпадається на купу, ну, на пряму суму підпросторів, на кожному з яких він діє як оператор розтягу, ну, як оператор подібності. Так? Оцей вигляд діагональний, це по факту означає, що оператор діє як локально як оператор подібності. Тобто ви можете взяти якийсь підпростір, породжений, наприклад, вектором B1, да? І лінійний оператор фі на цьому підпросторі діє як оператор подібності. Але ми з вами з'ясували, що, наприклад, оператор повороту, він не є оператором подібності, тому що у нього немає власних векторів. Так? Значить, і от повертаємось назад сюди, значить, дивіться, в цьому певним чином полягає і те, що теорія у нас не завершена, що розмірність власного підпростору у нас може бути менше, ніж кратність кореня. І насправді це збагачує теорію, тому що у нас наступний розділ буде, це розділ Жорданова нормальна форма. От якраз Жорданова нормальна форма пояснює, куди дівається різниця між числом К і розмірністю власного підпростору. І так, значить, з наслідком зрозуміло. Ну, доведення тут є. Тепер далі. Для нас важливе значення буде відігравати так званий лінійний оператор фі з простим спектром. Це коли він має n різних власних значень. Значить, якщо він має n різних власних значень, то за теоремою 133 всі n власних векторів, які відповідають n різним власним значенням, вони утворюють лінійно незалежну систему векторів. А це означає, що вони будуть утворювати базис цього простору. І це означає, що лінійний оператор тоді можна подати ось в такому діагональному вигляді. Да? Тобто, якщо у нас ці λ1, λ2, λn мають різні значення, значить ці вектори B1, B2, Bn вони будуть лінійно незалежними за теоремою оцією, що ми зараз розглядаємо. І це означає, що вони утворюють базис, а це означає, що ми гарантовано отримуємо діагональний вигляд. Це зрозуміло чи ні? Лінійний оператор з простим спектром. Далі, Іра. Так. Хорошо. Оце, скажімо так, наша мрія. Тобто те, наша ідея, до якої, яка нам дозволяє зробити, щоб оператор був, ну, якомога простого вигляду. Да? Значить, це, щоб був оператор з простим спектром. Значить, відповідь на питання, чи існує базис, якому матриця оператора є діагональною, тобто чи існує для заданої матриці, спряжена до неї діагональна матриця, дається наступною теоремою. Значить, ця теорема, по факту, це алгоритм для дії відповіді на питання, чи існує у нас, чи можна звести матрицю до діагонального виду. Так от, перше питання, на яке ви даєте відповідь, чи у вас існує n кратних, n власних, давайте так, чи існує у вас n коренів характеристичного многочлена
враховуючи їх кратність. Так? Значить, тобто дивіться, що у нас є? У нас є векторний простір L над полем P, розмірність вектору простору N, фі лінійний оператор, заданий на цьому векторному просторі з різними власними числами лямбда і кратності k і t. Значить, і тоді ми можемо перше питання, яке ми задаємо, чи кратність усіх коренів сума кратності усіх коренів дорівнює n? Якщо сума кратності усіх коренів не дорівнює n, то тоді відповідь матрицю до діагонального виду звести не можна. Чому? Наприклад, от ви берете оператор повороту, ну, мається на увазі на кутник кратний пі, так, на площині. І там легко подивитися, що там характеристичних коренів не буде, власних чисел не буде. Тобто, ну, мається на увазі над полем дійсних чисел. Там власних чисел не буде, це означає, що кратність коренів дорівнює 0, а там n дорівнює 2, значить коренів власних немає. Отже, оператор повороту звести до діагонального виду не можна. Другий варіант розвитку подій. Так, сума кратності, значить, сума кратностей дорівнює n. Тепер наступне питання. Чи, ну, по суті, оцей квадратик, другий квадратик, він говорить, він задає питання яке? Чи є це оператором з простим спектром? Тобто кратність кожного кореня дорівнює одиниці або нулю? Ну, нулю це означає, що не є коренем многочлена. Да? Значить, кратність кожного кореня дорівнює одиниці, тобто це є оператором з простим спектром? Якщо відповідь так, то відповідно ми маємо відповідь так, що можна матрицю звести до діагонального виду. І далі, якщо все ж таки у вас це оператор не є оператором з простим спектром, тоді у вас наступне питання. Чи розмірність власного підпростору дорівнює кратності кореня? Як розмірність власного підпростору дорівнює кратності власного кореня? Якщо відповідь так, то можна звести до діагонального виду, якщо відповідь ні, то звести не можна. Значить, ну і доведення подивитись. Тепер далі, наступна теорема, яка для нас буде дуже важливою. Значить, будь-який лінійний оператор над полем дійсних чисел має одновимірний або двовимірний інваріантний підпростір. Перепрошую, отут питання по теоремі 135. Є питання? Давайте, якщо є питання, задавайте. Можете ще раз повторити про там, де момент був із оператором з простим спектром? Так що саме? Там, де... Ну, ви казали там умови якусь, коли... Щось про кратність. Ось тут, значить, дивіться, оператор з простим спектром – це якщо він має n різних коренів кратності 1. Тобто він має n різних коренів. Ви берете простір розмірності n, і лінійний оператор буде оператором з простим спектром, якщо він має n різних коренів. Тобто якщо многочлен степені 3, то він там може мати корінь там 10, мінус 10 і мільйон. Да? Ось ви маєте три різних корені, значить це є оператором з простим спектром. Якщо, наприклад, він має корені, значить він точно, значить в чому полягає ідея? Значить якщо він має от три різних корені, то його можна звести до діагонального виду. Тобто ви можете сміливо писати діагональний вигляд, ось той, який у вас тут є. Корені написали по діагоналі і все. Якщо у вас ситуація така, що він має корені, наприклад, 10, 10 і мільйон, тобто він має оператор степеня 3, він має один корінь, наприклад, одиниці, є два комплексні. Тобто дійсних коренів, крім одиниці, немає. Тоді однозначно відповідь ні, його не можна звести до діагонального виду. І третій випадок, який у вас може бути, якщо він має, наприклад, n коренів, але деякі з них повторюються, там, наприклад, 10, 10 і мільйон.
Значить, і тоді ви для того значення, яке у вас 10-10, от якщо розмірність власного підпростору дорівнює 2 кратності кореня, то тоді можна звести до діагонального виду. Якщо ні, то ні. Так, відповів чи ні? Давайте, бо там ще у нас 7 хвилин, можливо. Тепер давайте. Все, нема питань? Наша теорема 136. Теорема 136. Значить, над полем дійсних чисел будь-який лінійний оператор, він обов'язково має або одновимірний, або двовимірний інваріантний підпростір. Тобто, іншими словами, наприклад, якщо, ну, коротко про зміст цієї теореми, як ми її можемо собі уявляти. От якщо ви берете многочлен третього степеня над полем дійсних чисел, так? Точніше, ну, не многочлен третього степеня, а лінійний оператор над векторний простір розмірності 3 над полем дійсних чисел і задаєте на ньому якийсь лінійний оператор. Значить, ви берете характеристичний многочлен цього лінійного оператора. Це є многочленом степеня 3. Так от, про що говорить ця теорема? Значить, многочлен степеня 3, він обов'язково має хоча б один дійсний корінь. Це зрозуміло, да? Тому що він, він не може не мати дійсних коренів, тому що він розкладається в добуток многочлена степеня 2 і степеня 1. А над полем дійсних чисел, давайте так, над полем дійсних чисел у вас є незвідними лише многочлени першого і другого степеня, отже многочлен третього степеня він є звідний. Значить, він обов'язково складається многочлен другого степеня і многочлен першого степеня. Многочлен першого степеня він має дійсний корінь, а многочлен другого степеня він може не мати дійсних коренів. Так от, що виявляється, якщо многочлен другого степеня не має дійсних коренів, то, от, так би мовити, той підпростір, який відповідає отому многочлену другого степеня, він тоді буде двовимірним, він також буде інваріантним. Ну і собі можна це уявляти, ну, певним чином, як якийсь поворот, там, ну, він, звісно, влаштований трошки складніше, але по-простому його собі можна уявляти як якийсь поворот. Тобто ви берете тривимірний простір, от якщо ви собі уявите, що ви берете тривимірний простір і повертаєте навколо якоїсь осі, так от площина, яка перпендикулярна до осі повороту, вона буде інваріантним підпростором розмірності 2 для цього лінійного оператора. Тому що при повороті площина переходить в себе. При повороті. Так, це зрозуміло? Так. Тепер давайте так, у мене залишилось 4 хвилини, зараз я відкрию ви ще обіцяли 7-го числа сказати, що ми робимо заліком. Це я надрукую, я розумію, що я обіцяв, то я надрукую. Там не це, не, почекайте, я ще сам чітко цього не знаю. Давайте зараз поговоримо. Так, у вас зараз змінилася картинка? Ні. Ні. Немає оцього, що у мене? От я рухаю зараз. Ну, ви рухаєте свій конспект. Свій конспект рухаю. Ну, подивіться. Видно? От зараз приклади. Видні ці приклади чи ні? Так, видно приклади. Так, видно. Я просто буквально, от поки є ще 3 хвилини, пробігтися, оце той приклад останні власні вектори та власні числа та власні вектори. Я зробив от перші 3 приклади, от буквально пів хвилинки, щоб ви зрозуміли, про що йдеться мова. І так, приклад А. Ось у нас є лінійний оператор. Ми ще поговоримо більш детально, так?
ось у нас є лінійний оператор. Значить, дивіться, йому відповідають ми потрапляємо у ситуацію, коли він має один корінь, але кратності 3. Тобто це один, власне, число лінійного оператора фі кратності 3. Але ми шукаємо його, значить, складаємо оцю систему лінійних однорідних рівнянь, так? Ось склали систему, розв'язуємо цю систему, і виявляється, що система містить лише одну вільну невідому, тобто фундаментальна система розв'язки складається лише з одного вектора. Дивіться, оце кратність кореня дорівнює 3, але вектор лише один, тобто розмірність власного підпростору дорівнює 1. Тобто це та ситуація, коли у нас до діагонального виду звести не можна. Тепер приклад Б. Приклад Б. Ось матриця, ось ми шукаємо корені, і ми знайшли 3 різних корені – 0, 1 і мінус 1. Значить, це є оператором з простим спектром, а отже його можна звести до діагонального виду. Ось ми записуємо 0, 1 і мінус 1 по головній діагоналі оці власні числа. Власні числа, які ми отримали. Так, зараз виключуся, але я думаю, що встигну пояснити. І врешті-решт третій випадок. Ось лінійний оператор фі. Ми знайшли в нього один корінь 1 кратності 1 і 2 кореня кратності 2. І от тепер для кореня кратності 2 ми розв'язуємо, складаємо ту ж саму систему, і виявляється, тут є 2 вектори власних, лінійно-незалежних. Отже, розмірність власного підпростору тут дорівнює 2. А отже, це лінійний оператор можна звести до діагонального виду. Ось 1, 2, 2 – оце той вигляд, який тут є. Добре, на цьому тоді все. Значить, в понеділок тоді поговоримо про 6-те практичне заняття, а там далі будемо рухатись. Якщо є питання, давайте швиденько, якщо ні, то вже тоді... Ні, немає, напевно.